Здравствуйте, уважаемые телезрители. Буквально через час на седьмом полноценно заработает лайв-студия. Сейчас в самом разгаре подготовка интересных и актуальных тем. Тарифы на тепло для одесситов повысили на 30%. Подробности обсудим со спикерами Ольга Гвоздецкая. Светлана Пензова с представителями научного сообщества нашего города поговорит о перспективах обмена опытом между Одессой и Китаем. А Евгений Салтан прорабатывает сразу две острых и актуальных темы. Беспорядки во Франции и предоставление Томаса. Все это вас ждет в ближайшее время на седьмом. Не пропустите. Ну а я напомню, что на протяжении всего сегодняшнего дня в Киеве проходит масштабное дискуссионное мероприятие Tiger Conference. На нем присутствует часть коллектива седьмого телеканала, в том числе и моя очаровательная коллега Анна Полякова. Она готова рассказать больше подробностей о темах и гостях. Аня, тебе слово. Отже, ми в Києві на Tiger Conference. Нагадаю, учасники заходу обговорюють ключові питання для України. Власне, перша панель була присвячена обороні і безпеці України, ну а друга – успіху у реформі децентралізації. Зараз поруч зі мною Альона Невмержицька, комерційний директор «Київпост». У неї ми запитаємо, чим унікальна нинішня конференція. Вітаємо вас. Доброго дня, Анна. Отже, з 12-го року конференція відбувається. Чим унікальна нинішня, які ключові гості завітали до нас на ній? Отже, вірно ви сказали, конференцію проводимо з 2012 року і щороку ми фокусуємося на самих актуальних питаннях для України. Цього року ми не можемо не говорити, як ви вже згадали, про оборону і про безпеку. Також ми говоримо про регіональний розвиток, про інфраструктуру і також ми хочемо дати належну увагу нашим зіркам українського бізнесу. В основному це IT-компанії, але вони будуть на останній панелі представлені. Цього року всі панелі і взагалі конференція має досить насичену програму. Ось щойно закінчилась також паралельна дискусія по майбутньому їжі. І цього року ми фокусуємося на інноваційних перспективах України і на інноваційному майбутньому України в кожних його проявах – в регіональному розвитку, в інфраструктурі, в їжі, а також, в принципі, по зіркам українського бізнесу. Чи спостерігаєте потім практичне вже впровадження цих ідей, які ми чуємо зараз, вже, можливо, через рік, через два ми побачимо їх в нашій країні? Отже, дійсно, ми також ставимо собі ціль, щоб це були не тільки розмови у нас тут в наших залах, а вони потім імплементувалися і діяли ці всі розмови. На жаль, я не можу зараз вам сказати, наскільки кожна із там конференцій була ефективною, але вони ефективні в плані високого рівня гостей і високого рівня дискусій, але от прямо проекти, чи були якісь реалізовані, ми тут, в принципі, не прогнозуємо і ми тут не робимо сценаріїв розвитку, тому важко сказати саме, чи були якісь там спільні ідеї у когось. Можливо, є, люди спілкуються, знайомляться, мені здається, звичайно, якісь результати є. Щодо гостей, які країни представлені? У нас є цього року два поважних гостя із Америки. Вони експерти в сфері безпеки, вони були присутні на першій панелі, це Майкл Карпентер та Брайан Вітмор. І, в принципі, була Яніка Мерілова, вона, по-моєму, вона з Естонії, вона зам мера Дніпра. Також вони впроваджують там електронний уряд, так сказати. Тому це наші такі іноземні гості цього року. Хто може стати учасником і який досвід може, власне, розповісти і поділитися з глядачами, слухачами конференції? У нас, як правило, наші читачі – це високий рівень аудиторії, це інтелігентні люди, це CEO-компанії, дипломати, також співпрацівники уряду. Ці люди, як правило, хто є читачами нашої газети, ті є і відвідувачами даної конференції. Тобто вона цікава, власне, цій аудиторії, яку я щойно згадала. Чи можна казати про вік цієї категорії? Чи він також не обмежений? Він не обмежений. Особливо з 2016 року ми почали проводити церемонію нагородження топ-30 успішних українців до 30 років. І тим самим ми розбавили трохи свою аудиторію молодим поколінням. А цього року ми будемо взагалі презентувати книгу про українців, талановитих тінейджерів з усіх куточків України. Це буде сьогодні о 5:30. І цим самим також додали ми ще більше молоді в нашу аудиторію.
аудиторію. Тобто будуть як тінейджери, так і, в принципі, люди, яким до 30, і дипломати, яким уже, в принципі, за 45. Тобто це різний вік. Ну, а, власне, чому вирішили робити акцент цього року на молоді? Яка головна мета, на вашу думку? Ми це просто співпало так, що цю книгу, про яку я щойно згадала, «Голоси України», яку ми будемо презентувати сьогодні, дещо пізніше, вона була написана раніше, але ця конференція є ідеальною платформою для того, щоб презентувати її нашій аудиторії. Але ТОП-30, воно проводиться, ця церемонія нагородження проводиться з 2016 року, тому це вже третій рік поспіль. Ну, ми просто хочемо молодь, талановиту молодь, також, щоб вона знала про, не те, що знала про «Київпост», а просто, щоб це був таким чином, ми збільшуємо нашу читацьку аудиторію і, ну, молодим поколінням, і інноваційним молодим поколінням. А як обираються, власне, ці номінанти, якими вони заслугами мають, власне, володіти, аби потрапити до цього списку? Значить, у нас дуже цікава процес сам відбору цього, цієї тридцятки йде. Ми маємо журі, яке обирає, це незалежне журі. Пару чоловік, у нас йде пару представників від «Київпост», потім пару чоловік від партнера цього заходу, це фонд Віктора Пінчука, і також пару людей від «Київпост», фонд Віктора Пінчука, і також попередніх переможців ми беремо для журі, для того, щоб визначити наступну тридцятку. Але яким чином, де з'являються саме ці номінанти? Ми анонсуємо це широко серед нашої аудиторії, серед наших читачів, і наші читачі номінують, хто, на їхню думку, є успішним до 30 років. Тобто це не те, що ми там суб'єктивно вносимо в списки якихось своїх кандидатів, це наші читачі, які номінують людей, і потім журі, про яке я вже згадала, ми обираємо тридцятку. І наскільки я знаю і бачила, це люди абсолютно з різних галузей. Абсолютно різні, і якось в минулому році, наприклад, було більше айтішників, в цьому році більше активістів. Тобто люди, які більше так рухають Україну вперед своїми якимись ініціативами, своїми настроями такими активними. Тобто ви відслідковуєте навіть тренди і професійні, і так. Так, от ми дуже старалися, щоб, наприклад, це було максимум, хотілося б, щоб це були і бізнес, і щоб це були NGO, але от так в цьому році співпало, що більшість номінантів, вони були із таких, з сфери активізму, тому у нас більше активістів в цьому році по переможців. Все залежить від номінацій, те, як наші читачі вважають, хто, на їхню думку, є топ до 30. Я дякую вам. Нагадаю, з нами була Альона Невмержицька, комерційний директор «Київпост». А зараз я пропоную подивитися і послухати, як проходить третя панель, що присвячена питанням інфраструктури. Постраждали від відтоку мізків. Це, по-перше, пілоти, і, по-друге, персонал, який обслуговує літаки. Ці особи, їх потрібно серйозно мотивувати залишатися в Україні, адже їхні ліцензії і дозволи такі самі, як на міжнародній арені, або як мінімум підтвердити їхню якість для них не складає проблем. Саме тому пілоти і інженери літаків так легко можуть переїхати в іншу країну. І, звичайно, заробітна плата за кордоном значно вища, ніж в Україні. З іншого боку, ми бачимо, що коли ми прогнозуємо розвиток аеросфери в Україні, ми враховуємо, що нам потрібно також включати в свої моделі інфляцію і підвищення заробітних плат, аби ми не були країною, яка просто стабільно готує спеціалістів для міжнародного ринку. Але в той же час авіація – це міжнародна сфера діяльності. В плані позитиву можна сказати, що у нас дуже гарні центри навчання, в тому числі для інженерів, тобто що більш розвиненими будуть наші аеропорти, тим кращою буде ситуація у цій сфері діяльності. Позитивним знаком є те, що інженерне обслуговування літаків – це один із пріоритетів
включених до експортної стратегії в Україні. І тому зараз ми в процесі розвитку плану дій по досягненню цієї мети. У деяких прибалтійських країнах все вже ефективно працює і обслуговування, створення бази технічного обслуговування літаків – це важливий елемент. Що більше тут буде авіаліній, то більше пілотів набиратиме. Тут я вже чув, що РНР і Візер говорять про те, аби розвивати місцеві представники. МАУ розвиває свій флот. Тобто, що більше літаків розташовуватимуться, базуватимуться в Україні, то більше пілотів працювати. Повертаючись до Сергія, Україна – це країна постійних виборів. А інфраструктура – це така річ, якій потрібно 3-4 10 років періоду для повернення інвестицій. Ми говорили, що вона не має кросс-субсидуватися, але враховуючи, як у нас не люблять платити податки, чи бачите ви ефективну реалізацію всіх цих проєктів? Чи реальність буде більш жорсткою і інвестиції спрямовуватимуться лише в ті об'єкти, які можуть забезпечити швидке повернення? Тобто, ми згадували Укрзалізницю, може Укрзалізниця не бажатиме вкладатися в електрички, а радше спрямує інвестиції у вантажні перевезення. Тож, що ви вважаєте є перспективним сценарієм? Мені здається, буває по-різному. Я хочу додати до слів Євгенія, ті самі проблеми спостерігаються у авіаційній індустрії у Франції, там по 10-15 страйків щорічно. Ті самі проблеми в Німеччині, де проходить чимало страйків у залізничній галузі. І буквально вчора розгорнувся величезний страйк у Deutsche Bank, і вся країна зупинилася, 70% пасажирських перевезень було припинено. Тож це загальна проблема інфраструктурної сфери інфраструктури не в найкращій умові, не в найкращому стані в плані інвестицій. І цій промисловості потрібна міцна підтримка з боку влади. Це не просто якісь гарні слова, це реалізм. Повертаючись до українських реалій, я хочу сказати, коли ми говоримо про Укрзалізницю і їхні капітальні інвестиції, нам необхідно ділити їх на два основних сегменти. Перший – це соціальний сегмент перевезення. Звичайно, бюджет має компенсувати різницю між собівартістю перевезення і реальною ціною квитків. Напевно, ви знаєте, що лише 30% вартості квитка в Україні. Вартість квитка покриває лише 30% собівартості послуги. Але реалістично, чи вистачить у бюджету грошей, аби за це заплатити? Перш за все, мені здається, нам потрібно використати всі ті гроші, які спрямувати всі гроші від системи залізниць у розвиток залізниць. Наприклад, зараз Укрзалізниця є дуже крупним платником земельного податку. І це якось неадекватно, адже не Укрзалізниця платить ці гроші, а по суті власники поїздів платять ці гроші. Ми відбираємо ці гроші у Укрзалізниці і позбавляємо її можливості інвестувати у власну інфраструктуру. Інша модель, яка наразі не застосовується, це багато цінних компонентів та приватні гроші. А цінні компоненти представлені участю уряду, це державно-приватна схема, різні типи нерухомості. Можна застосовувати цю модель для пошуку нових можливостей. Можливо, для будівництва прекрасного виставкового центру в районі Київської залізної дороги. Я не знаю, напевно. І такий ресурс, я повністю погоджуюся з міністерством, потребує нового фінансування. Чимало європейських компаній працюють на Україну, в них є бізнес-зв'язки. Тому я думаю про те, що їм потрібно вдатися до дієвих змін.
залучати Світовий банк, ЄБРР і так далі. В деяких аспектах це проблемно з точки зору управління нашими активами та зниження наших прибутків. Я думаю, що потрібно це змінювати. Наприклад, у нас є 300 проєктів, які є інвестиційно-інфраструктурними проєктами. Чи ви знаєте, скільки з них на стадії підготовки техніко-економічного обґрунтування? Думаю, що більше, ніж 20. Тож, з огляду на рівень бізнес-активності в сегменті, проєкт має бути більш зрозумілим приватним інвесторам і іншим силам. І я думаю, що для України це великий виклик. До того, як ми надалі будемо продовжувати дискусію, я хотів би розказати, чому це важливо. У нас є 25 тисяч чоловік найманих працівників. У нас є велика інфраструктура, можу розказати про правила, які є дієвими для України. І вони, якщо ми говоримо про урядовий сектор, державний сектор, який є ключовим, він створює не інфраструктурні проекти поки що. Дайте мені надати деякі приклади. Наприклад, яким чином можна перевести пошту в Укрпошті скоріше на вантажівках. Для цього потрібен моторизований склад. І для того... Напомню нашим телезрителям, что мы смотрели фрагмент проходящего сегодня в Киеве на протяжении всего дня масштабного дискуссионного мероприятия Tiger Conference, которое организовано при поддержке 7-го телеканала, самым масштабным, самым влиятельным англоязычным изданием нашей страны «Киев Пост». Мероприятие проходит сегодня с 9 утра до 9 вечера. Там присутствуют наши корреспонденты, которые в режиме реального времени работают для вас, наши уважаемые телезрители. Так что ждите каждый час новых включений, новых интересных спикеров. И я напомню, что остается меньше часа до начала работы лайв-студии на 7-м. Уже готовы актуальные и интересные на сегодняшний день темы. Ну а прямо сейчас эфир 7-го телеканала продолжит блок мировых новостей. Оставайтесь на 7-м, у нас актуально и интересно, как всегда.